Ми відкриваємо несвятковий збір. І хочемо зібрати суму, яку довго сумнівались брати за ціль. Але наважились, бо знаємо потребу. Ми збираємо 1 мільйон гривень 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень на ремонт 30 автівок. для Головного управління розвідки. Про важливість ремонту автівок не варто говорити багато. Справді, автомобілі – це теж шлях до перемоги. Тому ми обрали саме цей напрямок. В описі до цього відео ви знайдете всі необхідні інструменти для пожертвування. Але дуже просимо вас проявити активність, поділитись цим відео або відреагувати на нього в коментарях. Дякуємо вам.